Коцурське здруženje mladih KUM розписало подобовий конкурс на тему прикраски за новий рок і крачун з рециклованого матеріалу, на котрий ще приявили школяри від 1. по 8. класу. Прикраски була тема, що більше направили з рециклованого матеріалу і tu najveći hasnovani paper i normalno hej djeci vidjeli že to novi rog i kračun, takže nadumali hej položiti i šišarkicu, uglavnom najveći to materijal hasnovani. Dok učestvovali djeci od 1. po 4. klasu, robili oni na robotnju i u školi, u osnovnoj školi. Tu še odvolala učiteljka Slavica Čeljovskovac, isto za svojima školjarami robila, a i tiž tak roboti podjedni robeni na robotnjih trima Kucurske združenje mladih. Прикраски були виложені през вікенд у етноклубу, одняте од забуца, жирі і публіка оценювали іновативність, креативність, количество і комбінацію різних похаснованих матеріалів. Перше место освоїла Сара Харді, а коло другого і третього места зложили ще й жирі і публіка і додзеljeli їх 4. класі основної школи Братство Единство на čолje з учительку Славицу Čeljovski. Окреме похваljena je robota Isidori Majkić, котра направила інтересантну прикраску за Jadlovec.